Частиною, а в полі бою у районі бойових дій, в яких частина бере участь. Частини. В цей день ми згадуємо події становлення і бойової діяльності частини, славні сторінки нашої історії. Ми згадуємо людей, які стояли у його витоків, а також тих, хто своєю самовідданою працею і сьогодні продовжує славні традиції, що були закладені старшим поколінням наших попередників. Швидко минає час. Начебто тільки недавно ми святкували 50-річчя на Донбас-арені в місті Донецьку. Сьогодні вже святкуємо в місті Золотоноші свою 55-ту річницю. На протязі всього часу існування нашої частини військовослужбовці завжди виконували свій військовий обов'язок на висоті. Дозвольте від себе особисто, від тих людей, які вчора дзвонили і вітали теплими словами наших військовослужбовців, привітати вас цим святом, побажати всім вам міцного-міцного здоров'я, наснаги в нашій праці, всього самого найкращого, чого тільки можна побажати людині. Слава Україні! Ваша частина прийшла за ці 5 років, які були від крайньої вашої урочистої дати. Але коли на нашу Україну вірломно вторглися загарбники, ваша частина, ваші військовослужбовці були на передовій. І довгі роки, 2 роки цілих, стояли там, де було важче. Дозвольте від імені командира повітряного командування «Центр», від всього особового складу повітряного командування «Центр» привітати вас з вашим ювілеєм. Побажати вам і в подальшому виконувати свої обов'язки навідмінно. Ви ті, хто дійсно можна назвати бойова частина, яка пройшла все, що можна пройти. І в подальшому виконуєте свій обов'язок. Прибувши на нове місце служби, ви не зупинилися. Дивлячись на те, що ви робите зараз тут, можна сказати тільки одне – честь вам і хвала. Як і в бою ви краще, так і тут ви також краще. Ми потерпаємо від країни-агресора. Завдяки вам ми можемо спати спокійно. Завдяки вам ми можемо спокійно ходити на роботу. Наші діти спокійно ходять до школи і в садочки. Я бажаю вам усім, та і нам, напевно, миру. Миру на нашій Україні, миру в наших душах і серцях. Слава Україні!
Погороджується відзнакою Міністерства оборони України за військову доблесть полковник Баутін Микола Миколайович. Нагороджується підполковник Дудка Юрій Степанович.